Евакуація хворих на ковід каретами швидкої з опорної лікарні Одеси. Там напередодні ввечері майже закінчився увесь кисень. 43 кисневозалежних пацієнти довелося серед ночі перевозити до іншого медзакладу, де є кріосилендр. Із запасом на 14 тонн. Спочатку переправили чверть сотні недужих середньої тяжкості, потім по одному з тяжких і вкрай тяжких. Чому опорна лікарня залишилася без кисню? Відповіді шукала Олена Черняєва. Із речами та ліжками з апаратами ШВЛ та кисневими концентраторами. 43 хворих, серед яких і вкрай тяжкі, майже всю ніч перевозять з однієї лікарні до іншої. Туди, де ще залишаються місця та запас кисню. Останнього пацієнта доправляють уже о 4-й ранку. Вони приїжджають з балонами, плюс у нас є наші балони, які ми підключаємо для транспортування, перевозимо їх туди. Кого на апаратах ІВЛ пересаджуємо. Стан жодного пацієнта під час екстреної евакуації не погіршився. Але про нічну надзвичайну ситуацію медики розповідають скрізь сльози. Після напруження та кількості безсонних ночей нерви не витримують. Наша заведуюча реанімаційним відділенням – це просто потрясаючий чоловік, яка до останнього знаходилась рядом з кожним пацієнтом, вместе з 10 анестезіологами, які супроводжували кожну машину. У лікарні, куди привезли пацієнтів, не все гаразд з електрикою та ремонтом. Але головне – тут є кисень. Хоча залишилося його на лічені дні. У кріоциліндрі на 30 тонн кисню – менше, ніж половина. Ми об этом говорим уже несколько дней. Кислород нам доставляють на дуже малих кількостях. Він швидко закінчується. Потому что расход кислорода увеличивается, пациенты крайне тяжелые. Уже на протяжении 6 недель у нас идут перебои в поставках кислорода туда. І регулярно ми переключались на балони, що являлось не дуже правильним. Напередодні до Одеси замість очікуваних 12 тонн кисню завезли тільки 6. Місцеві чиновники скаржаться на сусідів. Постачальник везе кисень через Миколаїв і залишає там необхідну кількість життєво важливого вантажу. До Одеси доходять самі залишки. Виїжджає машина і тут всі кажуть, ми чекаємо 12 тонн. Вони приїжджають до Миколаєва, там є своя потреба, вони 6 тонн залишають і до Одеси доїжджає 6. А тут уже розписано було все на 12 тонн. Дефіцити виник тому, що зупинилися на регламентні роботи два заводи з виробництва кисню, пояснюють постачальники. Тож розіслали одеським лікарням попередження. Постачальник кисню до вашого лікувально-профілактичного закладу повідомляє про призупинення впродовж кількох днів постачання кисню через відсутність його необхідних об'ємів в основних виробників на території України. І хоча кількість ліцензованих виробників кисню за рік в Україні зросла з 16 до 22, життєво необхідного газу все одно не вистачає. Адже споживання кисню в лікарнях із новою хвилею епідемії різко зросло. Уже за кілька днів може виникнути нова надзвичайна ситуація, кажуть місцеві чиновники. І не лише в Одесі, а й по всій області. Але перевозити пацієнтів уже буде нікуди. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2.